Він народився в Кутківцях біля Тернополя в 1921 році в сім'ї сотника Української Галицької армії Василя Болюха. Із 14 років Мирослав був членом ОУН, навчався до 38-го року в Тернополі в українській гімназії «Рідна школа», а згодом виїхав до Холма і став активістом українського націоналістичного підпілля на Холмщині та у Відні. Здобув диплом інженера-агронома. На початку 40-х років став учасником дружин українських націоналістів «Роланд», а згодом боротьбу за вільну Україну продовжив як активіст підпілля ОУН. Те, що про Мирослава Болюха і зараз знають небагато, ветеранів ОУН УПА не дивує. Таких людей рідко хто знав. Вони самі по собі були засекречені так, що до них доступу рядовим учасникам, патріотичним учасникам не дозволялося, бо інакше ті, які жили навіть і за кордоном, кругом вони були переслідувані і чекали моменту, коли можна буде їх прибрати з життя. А тому то з Болюхом рідко хто зустрічався. Зустрічався тільки той, хто з ким можна, з ким він міг говорити. Бо навіть, в декалозі українського націоналіста пишеться, про справу не говори, з ким можна, тільки з ким треба. І цей пункт виконувався прекрасно всіма. На завдання члена-засновника УГВР Василя Охримовича Мирослав Болюх виїздить до Австралії, де з 1949 року живе постійно, аби організувати там мережу Української головної визвольної ради. Його дуже шанували, дуже поважали. І він був з тієї генерації в Австралії, що збудував фундамент нашої діаспори. Ось таких вже в нас нема. Знаєте, вони боролися за право бути українцями в діаспорі. Втекли вони з України, тому що вони хотіли лишитися українцями. Він був і в Світовому конгресі австралійців, і навіть був в кооперативах, журналістом був, і навіть був залучений до закордонної Української головної визвольної ради. Коли розпочалася українська незалежність, він дуже багато зробив, допомогу давав на видавництво книг, підтримував з нашими патріотичними організаціями зв'язок. Одним словом, він прилучився дуже багато до розвитку і побудови нашої держави, і це патріот з великої букви. Батько Юрія Болюха і Мирослав Болюх були дворідними братами. Юрій вперше побачив свого родича з Австралії, коли той вперше і востаннє приїздив у незалежну Україну, в тому числі і до Тернополя та в рідні Кутківці, в 1992-му на запрошення Верховної Ради. В нього було багато питань і багато організацій його запросило. Ну, але головним чином він працював у Верховній Раді України тоді. І головною його ціллю було сприяння українському кооперативному руху. В його кредо було Україна і його народ. Тільки Україна і його народ. Помер провідний член ОУН за кордоном, голова Союзу українських організацій Австралії, голова Ради українських кооператив Австралії, член Української головної визвольної ради, заступник президента Світового конгресу вільних українців Мирослав Болюх в Австралії 10 серпня 2012 року. Учасники відкриття присвяченої йому в обласному краєзнавчому музеї виставки, що триватиме до кінця вересня, одностайні. Про таких патріотів, як Мирослав Болюх, українці мають знати більше. Він особливий також тим, що був надзвичайно багатогранною особистістю, тому що він був одночасно політиком, борцем, підприємцем, меценатом, журналістом. І я вважаю, що наша місія сучасників, знаючи, що ще багато з тих людей, які боролися за Україну на багатьох різних щаблях, ще не є здобутком усіх жителів нашої України, робити максимум для того, щоб доводити історію їхню, біографію до всіх нас. Такий спосіб, я переконаний, кожен із нас стає ще більшим українцем.